Екологічне лихо на Камчатці. Загинули тисячі тварин. Багато людей постраждали від опіків слизових. Попри це, влада запевняє, що проблеми були. Втім, все ж все добре, бо океан сам очистився. 2 жовтня стало відомо, що тисячі морських істот – риби, молюски, птахи і навіть ссавці – викинулися на берег. Наступного дня один із російських блогерів опублікував відео з вертольота, де чітко помітно чорну рідину у воді затоки. Це довело, що в акваторію потрапили нафтопродукти. У людей після прогулянок пляжем з'явилися опіки слизових оболонок. Місцеві серфери скаржаться на погіршення зору.